Так, це 25-й стовпчик на кордоні. Ми з Вітю Худяком встановлюємо стовпчик для ботанічного заказника загальнодержавного значення «Горгани і Товпіширка». От я викопав яму, докопався вже до води, далі купати не потрібно. Йдемо дивитися, що робить Вітя. Вітя дуже доречно розвів вогонь. Дим так класно розвивається над поляною. І запрошує в гості. В таку противну погоду вогонь — це дуже важливо, оскільки можна підійти, погрітись, просушитися трошки. Це наш табір, Вітя розвів вогонь. Зараз підемо подивимося, що він робить. А Вітя завалив дерево і його обрізає. Як справи, Віктор? Чудово, дивись, стовпчик який гарний. Прекрасно. У мене вже навіть почав апетит розгулюватись. А ну там, лопаюсь за кінець. Так, я лопаюсь за кінець, а наразі ефіру кінець.